Підтвердили вже участь спортсмени з Білорусі, Львівської області, Рівненської області і чекаємо зараз ще підтвердження з других областей України. Дистанція наша традиційна – 9 кілометрів 250 метрів. Приймають в ній участь вікові групи від 14 років і, що саме приємне, навіть люди похилого віку, і там є у нас категорія людей 70 і старші. Запрошуємо всіх любителів Тернопільської області і нашого міста прийняти участь у цьому забігу, який відбудеться, ще раз кажу, 8 вересня. В 10 годині відбудеться реєстрація учасників,